Приїжджали МЧС, приїжджали кінологи з собакою, обійшли територію, нічого не знайшли, дітей розібрали батьки. У дитячому садочку номер 85 про мінування повідомили о 10:00. 66 дітей евакуювали до школи номер 22. Станом на 10:30 дітей батьки забрали, говорить завідувачка садочка Ольга Волошина. Ми евакували дітей згідно плану евакуації на безпечне середовище. Дітей в дошкільно-навчальному закладі нема. Евакуювали дітей із дитячого садочку номер 22, що знаходиться на вулиці Шевченка, 38. Повідомлення про замінування надійшло о 9:30. 105 дітей евакуювали в школу номер 15, говорить завідувачка Ірина Житкова. Нічого не знайшли, приїхали служби поліції, МЧС, перевірили. У нас територія така закрита, ми зранку посилили контроль і нікого так би не пускали, тільки всі свої. Наталя Шкарнега, виконуюча обов'язки завідувачки дитячого садочка номер 59, каже, що до них повідомлення про замінування надійшло о 9:30. Територію перевіряли поліція, співробітники ДСНС. Вибухівку не знайшли. Ми дітей вивели всіх на територію 35-ї школи, і дітей розібрали батьки. Було 99 дітей, 25 сотрудників. Ніна Булах, Василь Філімон, новини UA Миколаїв.